Отже, друзі, у нас ще один матч. Одразу може зараз бути забитий гол. Так він і є. Відюкі забиває перший м'яч. Це, певно, один з найшвидших м'ячів на Diamond League. 17 номер їм визначається. Так от, це просто щось неймовірне. Андрій Павлик. 19:38, плюс-мінус 10 секунди були. Тобто так, перша хвилина. Андрій Павлик вже робить рахунок 1-0 на користь Юки. Так, це вже цікаво, тому що Медоїд не та команда, яка звикла пропускати першою, не та команда, яка звикла пропускати такі от м'ячі, і Медоїд зараз буде йти вперед. Мені здається, з перших хвилин у нас буде надцікавий поєдинок, якому буде, я не знаю, я вже з... боюсь десь говорити, знаєте, якісь прогнози, бо в минулому поєдинку, коли грали Five Bros, я сказав, що у нас там рахунок після першого тайму закінчиться 2-1, а Ростислав Боростян забив на 20-й хвилині. Що буде в цьому матчі, не знаю взагалі нічого. То ми подивимось. Давайте дивимось на заявку команди. Заяв команди номінальних господарів, а саме Юкі з такими номерами. Сергій Афанасів, 69-й, Олександр Горбач, 38-й, Дмитро Зуй, 22-й, Дмитро Лещенко, 11-й, Костянтин Лещенко, 8-й, Андрій Павлик, автор забитого голу, перший номер, Євген Павовар, 4-й, Сергій Плющ, 10-й, Юрій Франко, 12-й, Олесь Худоба, 88-й, Євген Цалик, 5-й номер. Олександр Худоба, 88-й номер, є тренером, я так розумію, граючим тренером сьогодні від команди Юкі. У команди Медоїд такі номери. Ті номери, які ви бачите на манішках. Ох, як м'яч зараз у нас залітає дуже близько до нас. Так от, Медоїд з такими номерами. Євген Беляєв, 17-й. Віталій Кіндерес, 55-й. Владислав Карабельський, 5-й. Олександр Нікітенко грає під 4-м. Дмитро Осоуленко, 90-й. Андрій Рожевський під 11-й. Євгеній Рожевський під першим номером. Дмитро Стасюк, 8-й. Микола Шаповалов, 23-й. Олександр Щербань у нас під третім номером грає, відповідно, за команду Медоїд. Цікаво, насправді дуже цікаво у нас розпочався перший тайм. Вже з перших хвилин забити гол, вже бачимо, що Андрій Павлик у нас визначається. І саме Павлик є доволі швидко. Так, знаєте, такий гол забив. Ох, як зараз бачимо... Голкіпер. Так, в нас я бачу, що з перших секунд футболісти Медоїд будуть не те, що підключати п'ятого, будуть просто грати з п'ятим. І саме перший номер Євген Ржевський. Рожевський, простріл, і там немає гола, а тут відповідь може від Юки зараз бути, пусті ворота, можна забувати. Ні, не вирішив Лещенко, пропускає зараз м'яч, отримає Лещенко все ж таки його, і можна зараз забути, непогано, п'ятою, добування буде, ні. Там Рожевський. Медоїд, можна пробити. Зараз пробиває футболіст Медоїд і забиває. У нас рахунок 1-1. Ось вам, будь ласка, доволі непогане святкування. А який номер забиває зараз? Давайте дивитись. 12-й. Якщо я зараз побачив на футболці, правильно. Ні, це все ж таки 14-й номер. Артем Смажилюк. Подвоє рахунок. Так, друзі, все ж таки так, Смажилюк забуває.
нас рахунок 1-1. Друзі, тим ще цікавіше насправді дивитись цей матч. Ось вам і будь ласка, Осоулунко. Осоулунко з м'ячем. Доволі технічний парень, хлопець вміє, знає, як грати. Недаремно взяв 90 номер його улюблений гравець Ромело Лукако. Такі незвичні факти про незвичних гравців. Осоулунко, Осоулунко сам пішов, Осоулунко назад віддає. Що, можна і самого пройти зараз футболістом у Даїда? Непогано! В останню мить там рятує свою команду зараз гравець Юкі. Ну, ось вам і перший забитий гол. Швидкий, який нас майже перевернув. Все, може і не перевернув. Осоулунко на голкіпера. Модоїд непогано, стійка зараз рятує гравців Юкі. Юкі. Ну що ж, 12 хвилин у нас залишається до кінця першої половини. І за ці 12 хвилин поки бачимо дуже активно грають гравці двох команд, дуже активно намагаються створювати ці епізоди. Соулунко, а неточна передача зараз була на партнера. Ну і відповідь від Юкі. Юкі, і тут так само активно намагався Коробельський грати. Юкі, простір, там нікого немає. Повинен був дальню стійку замикати хтось з партнерів. Ну так, по задумці так повинно було, а там нікого просто не було. І залишається з м'ячем. Тепер вже Медоїд з дальньої дистанції стріляє, непогано. Гравець Медоїдом. Юкі з м'ячем. Я пам'ятаю. Медоїд назад видає. Тепер вже Юкі перехоплює. Можна спробувати зараз забити футболістам Юкі. Непогано. Контратака ось створювалася, але там прохопила десь на центрі поля цю передачу. І так само залишається з м'ячем тепер футболісти Медоїда. Лещенко йде на брата, а Лещенко прострілює, а там повинен був цю дальню стійку так само вже замикати Дмитро Зуй. Костянтин Лещенко, так само два брати, Костянтин та Дмитро Лещенко, грають відповідно. Ну і саме двоє братів будуть десь, знаєте, активно діяти попереду і намагатись створювати свої епізоди. Лещенко намагався Зуя підключити. Знову ж таки бачимо Лещенко Зуй. Ось ця зв'язочка десь повинна зрештою десь працювати, але бачимо, поки Зуй не встигає до м'яча. Осоулунко.
дає передачу. Ух, як же зараз розігнався у цьому епізоді. Смажилюк хотів на дубль вже піти. Зуй, Лещенко. Йде наліво. Непогано зараз було. Ось вам і відпрацювання від гравця. Саме Медоїду простріл, там рикошет. І Осауленко, його передача на партнера. Той біжить, Зуй. Зуй не техніці. Ну тут просто обіграти Зуя, це треба ще спробувати. Юкі. Зуй, втрачає м'яч зараз. Зуй, Осауленко може пробити. Ні, прострілює Осауленко. Тро Осауленко. Вміє не тільки класно грати, і ще й класно десь судити. Лещенко пробиває вище воріт у цьому епізоді. Тайм-аут. Беруть футболісти. Зараз Юкі. Сім хвилин залишається в нас до кінця першої половини. Рахунок поки що 1-1 для гравців Юкі та футболістів Медої. 1-1 – це ще насправді не кінець. І насправді команда може забити зараз непогано, який номер в нас визначається. Андрій Павлик у нас дубль робить для команди Юкі. Знову бачимо, що ось вам і такі от епізоди створюються для гравців Юкі. На 24-й хвилині, на 14-й, так, саме на 14-й хвилині, забиває зараз Павлик, роблячи дубль для своєї команди. Ну і це десь невеличка заявочка на те, щоб активніше ще зіграти команді Медої. Боротьба залишається з м'ячем. Голкіпер зараз може обіграти. Обігрує, пробиває, а там пусті ворота. Що, забивати треба пусті ворота? І момент забити. Забиває. Все ж таки забиває. І в нас 14 номер на контратаці. Тепер вже Сергій Зек.
Сергій Закряк. Саме він. На 15-й. Тепер вже відзначається хвилиня. Гравець Юкі, рахунок 3-1. Острий ухо. Зараз момент. У нас від 14-го номера футболіста Медоїдо. Артем Смажилюк вже забив сьогодні гол і міг відзначитись так само дублем. Осауленко на Смажилюка, Смажилюк на Осауленко. Осауленко. Смажилюк. Осауленко приймається м'яч, розвертається Осауленко, віде на Смажилюка. Класно. Доволі класно було. Чотири хвилини. Простріл від Осауленко. Ну що ж, поки що ми бачимо з вами ось такий от поєдинок. Футболісти Медоїдо раз по раз включають п'ятого польового, а Юкі просто цим користується, ловлячи своїх опонентів на контратаці. Осауленко. Сам пішов Осауленко в цьому епізоді. Простріл від Осауленка, там ніхто не те, що не відгукнувся. Ну як, намагався відгукнутись гравець і... Юкі, Лещенко прострілює, Лещенко і не забуває. Не відзначається вже його брат, і контратака може бути від футболістів Медоїда зараз у цьому епізоді. Ну, затягнув вже з м'ячем. Голкіпер і пусті ворота, які просто не реалізує Зуй. Заведені насправді гравці Юкі, попри рахунок 3-1, все одно Костянтин Лещенко, Дмитро Лещенко, перепрошую, так, моментами десь і може і, знаєте, на підвищених тонах поговорити з арбітром. Перший фол всього, ось по такій грі в нас лише перший фол з боку саме футболістів Юкі. Вони попереду і за голами, попереду і за фолами. Непогано, дуже непогано. Ох, як же зараз Медоїд шукає свої моменти. Простріл непогано. Оце вже супер шанс для гравців Медоїду. Супер момент, який просто не реалізують команди. Удар. Дістане? Дістав це м'яч. Зараз гравець Медоїдо віддає передачу. Простріл. Хотів підключити Лещенка. Зараз партнер, але відповідь від Медоїдо. Осауленко. Осауленко. Його передача. Можна забити зараз. Ні. Ага, фол з боку футболістів Медоїдо. У нас перший. Один-один за фолами. Ну і остання хвилина. Лещенко. Прострілює Лещенко там.
намагався його брат замкнути ось передачу, але не встиг до м'яча, і тепер вже Медеї. Останні 50 секунд. Медеї ще може десь створити свій момент, десь Медеї може створити свою ось гольову можливість для того, щоб, знаєте, зменшити. Останні 30 секунд. Лещенко пробиває і просто в нікуди. У нас останні 9 секунд залишається. Ну, на цьому можемо йти на перерву, так, друзі? З рахунком 3-1 футболісти Юкі переграють своїх опонентів з Медеїдом.